Так, ну 25 людей, думаю, можемо починати. So, let's check who's present. Даня. I'm here. Вадим. Yeah, nice. Василик. Absent. Винник. Так, присутній. Mm-hmm. Максим Галактионов. Присутній. Mm-hmm. Дикарев. Absent. Так, Зозулюк. Є в наявності. Mm-hmm. Кальченко Егор. Присутній. Так, Никита Коваленко. Absent. А що у нас з Колей і з Нікітою? Непонятно. У мене на одному із листків із двох моїх журналів вже три Енки у них. І Василик то ж саме. Ніхто не знає, да? Що произошло? Хорошо. Так, Коваленко. Коваленко поставила Енку. Коваль Кирилл. Коваль. Нема. Костромин. Нема. Лієнко. Присутній. Так, Соня Майстренко. Присутня. Присутня. Чудово. Яна Мангушева. Да, присутня. Угу. Стефан. Є. Оксана. Є. Руслан. На місці. Міша Олещенко. Присутній. Ріна. Єсть. Так, Пашу я бачила, підключався. Оля Павлущенко. Присутня. Угу. Олег. Я. Маріна. Так, присутня. Саша. Присутня. Так. Далі. Ілья Плосток. Ілья єсть? Нема. Саша Рухлядів. Присутній. Угу. Дані Семенюк. Присутній. Глеб Соболєвський. Присутній. Присутній. Артем Станков. На базі сьогодні? Просил не передать, набор? Что задержится чуть-чуть. Задержится? Да, он сказал, что он немножечко опоздает. Ну ладно. Так, Сулема. Нема. Черников. Так, Никита присутний и Никита Юнак. Присутний. Присутний, чудово. Так, скажите мне, будь ласка, вы же не разбирали 23-й юнит веб-дизайн? На заміні я маю на увазі. Нет. Ні, чудово. Тож відкриваємо 23-й юніт. Короче, простите, там Коля просив передати, що у хірурга зараз через 20 минут буде. Дікарю? Да. Да, хорошо, пусть тогда как-то даст знак, я уберу Еночку. Так, починаємо з тексту на сторіночці 115. So, web page design. That's good. Retranslate and do some service. Артем Станков. You're welcome. Артем, у вас там на базі зі звуком проблем. Так, добре, поки Артем вирішує свої трабли зі звуком. Яна Мангушева, можете починати. Так, веб-пейдж дизайн. HTML and web editors. The code behind most web pages is HTML hypertext markup language, which consists of comments called tags. Tags are placed around pieces... Стоп, Яночка, секунду. Так, начнемо з того, що hypertext, да? Hyper. Не хипер, маркап, не мейкап, маркап лангвич. І далі ще одне слово, яке просила за commands на другий складний голос. Well, let's go on.
Texts are placed around pieces of text to tell the web browser how to display text or pictures. You can view the source HTML code of a web page by choosing the page source option in your web browser. Mm-hmm, you, that's enough. Let's translate. HTML і веб редагування, веб-редагувальні додатки, може якось так? Так, додатки HTML і редактори, і веб-редактори. Отак. Код за більшістю веб-сторінок це є HTML. Гіпертекстова мова розмітки, так? Гіпертекстова мова розмітки, яка складається з команд, які називаються тегами. Теги mm-hmm. розміщені біля частин тексту, щоб сказати браузеру, як відображати текст або картинку. Ви можете подивитися сам код HTML на веб-сторінці, обравши опцію Page Source в вашому браузері. Да, Page Source як перекласти, якщо вже треба нам перекладати, до прикладу. Ресурси. На русском звучит исходный код страницы, исходный текст страницы, исходный код страницы. Вихідний, думаю, українською, да? Вихідний код сторінки. Якщо ні, то виправте мене. Исходный, как будет на українському? Може. Давайте перевіримо. Я перевірю про всяк випадок, щоб знати вже точно. Так, исходный. Ісходний на українському. Початковий, може. А, вихідний. Вихідний, так, да, можна вихідний. Да. Вихідний код сторінки, добре. Далі. Угу. Так, і тут ми закінчили, Ян, да? Далі. Так, давайте Оля. Угу. Дякую, Оля Павлющенко. But you needn't learn HTML in order to build your own website. Instead, you can use a word processor with web design capabilities or a dedicated web editor like Macromedia, Dreamweaver, or Microsoft FrontPage. Web editors are user-friendly and... WYSIWYG. It is pronounced like WYSIWYG. What you see is what you get. Mm-hmm. Different buttons and menu items let you design a page without writing HTML. HTML, okay, enough. Translation. Але вам не потрібно вивчати HTML для того, щоб створити власний веб-сайт. Замість того, ви можете використовувати редактор. Спеціальний, да, призначений для цього веб-редактор. Веб-редактори з так. Засобами. За допомогою, да? Думаю, стоп. Спеціальні веб-редактори, такі як Macromedia Dreamweaver, да, або Microsoft FrontPage. Веб-редактори зручні, да, зручні для використання. Да. WYSIWYG можемо перекласти як візуальний, тому що, да, у нас є розшифровка. Те, що бачимо, те й отримуємо. Вони є зручні та візуальні. Різні кнопки і пункти меню дозволяють створювати сторінку без написання HTML. Так. Дякую. Хвилиночку, зараз я відповім на повідомлення. Так, хвилиночку і продовжимо. Так. Добре, продовжуємо. Олег. HTML files have the basic structure. Should I read it? Structure? Yeah. Read it, please. Start with HTML tag. Have hidden text that begins with head, which has a title enclosed between text and ends with a closing head tag. Mm-hmm. And then have body text that starts with body, where you place mm-hmm. the contents of the actual document, text, mm-hmm. images, links, etc. Mm-hmm. And ends with a closed tag body. Mm-hmm. And then it all ends with a closing tag HTML. Mm-hmm.
Inside it, you can create links to other web pages by using the tag A. Mm-hmm. Well, okay, let's translate. HTML-файлы имеют стандартную структуру. Да. Начинаются все файлы с тега HTML. Дальше заголовок. Дальше имеет заголовок внутри этого тега. Стоп. Что такое hidden text? Hidden. Початковый текст, да? Початок текста. Мой початковый текст. На початку, да, с початку текст начинается с... С заголовка, который заключен в... Да, помещен в между тег. Тегами, да. Дальше у нас есть тег body, где мы можем размещать контент, контент нашей страницы. Да. Такой как текст, картинки, ссылки. Да, и так далее. И потом... И заканчиваем. Да. Тегом body. И далее тег HTML, да. Мы можем размещать ссылки на другие веб-страницы, используя тег A. Okay, let's move on. Web page elements. Thank you, Олег. Так, так, так. Витя. HTML file displayed as a web page. Web page elements. There are a number of different elements that you can use on a web page. Text displayed in a variety of fonts and sizes. Most text files are available in two formats, HTML and or PDF, the portable document format that can be viewed with Acrobat Reader. Background, the underlying colors and patterns of the page. Patterns of the page. Okay, well, різноманіття, як вимовляється англійською, on the text, displayed in a variety of fonts and sizes. Mm-hmm. Yeah. І доступний, available. Yeah, available. Yeah. Repeat, please. Variety. And variety and available. Nice. Mm-hmm. Yeah, good. Перекладаємо. Елемент веб-сторінки. Існує ряд різних елементів, які можна використовувати на веб-сторінці. Текст. Відображається різноманітними шрифтами і розмірами. Більшість файлів доступні в двох форматах HTML або PDF. Формат портативного документа. Портативний формат, да, документів. Що може бути, що можна переглядати в Acrobat Reader. Це допомога Acrobat Reader, да? А, да, до речі, Acrobat теж не перше спадмогло. Так, далі. Окей. Фон, основні кольори та... Да. Шаблони, візерунки, да. Шаблони, візерунки на веб-сторінці. Веб-сторінці. Thank you, Вітя. Паша. Tables with columns and rows used to position images and text on the page, frames, rectangular areas that allow the display of different pages in the same browser window, cascading style sheet CSS, a mechanism for adding styles to web documents. You could use HTML code to specify the font, text styles, and background color. Nowadays, however, it is more common to use CSS. This makes it easy to apply presentation changes across the website. Yeah, okay, enough. Таблиці з рядками і стовпцями, які використовуються для позиціонування картинок і тексту на сторінці, рамки прямокутні, типу... Які дозволяють відображати та, які, да, відображати сторінки в одному віконці браузеру, да? Да, і каскадні таблиці стилів, да. Механізм додавання стилів до веб-документів. Ви можете використовувати HTML, щоб визначити стиль, да. Фон, визначити шрифт, стиль тексту, да. І фон. Да. Кольор фону, да?
колір фону. Да, проте зараз більш поширене використання CSS, це полегшує зміну у відображенні презентації змін через веб-сайт. Да, це спрощує внесення коригувань, коректив, да, на сайті. Да, дякую, далі. Графіка і так далі. У нас Соня Майстренко. Для вас. Так. Graphics, clip art, icons, background templates, wallpaper and transparent images. Common formats are .jpg. JPEG. JPEG, giant photographic experts group, ideal for pictures with many colors. GIF. Graphics intercharge format, ideal for pictures with fewer colors, and PNG, a portable network graphics, which supports 16 million colors. Ага, хорошо, насчет PNG, да? Вообще считается, что правильное произношение это PIN, но так как я не айтишник и в этом особо не разбираюсь, я, естественно, прослушала на этих спикеров на YouTube, и я услышала как вариант PIN, так и вариант PNG. Поэтому, пожалуйста, выбирайте тот вариант, который вам больше по душе. So PNG or PIN. Так, перекладаємо. Графіка, ну, кліпарти, це здається як вирізки. Можемо так і прокладати кліпарти. Кліпарти. Так, кліпарти, іконки, фонові шаблони. Шаблони фону, да? А, шаблони фону і обої. Ну, це да. Вже... Да, обої. І прозорі зображення. Да. Це за як це правильно сказати? Зага... Для них загальні формати... найбільш поширеними форматами є. Найбільш... Да? Так, загальний формат для них це JPEG. Давайте спробуємо перекласти те, що у нас в дужках. Як розшифровується JPEG? Joint Photographic Experts. Фотографічна експертна група, спільна фотографічна експертна група. Да, об'єднана група експертів по фото. Так, да. Ідеальна для зображення з багатьма кольорами. Так. GIF, графічна intercharge. Intercharge, формат для обміну зображення. Формат для обміну зображеннями, ідеальна для зображення з меншою кількістю, да, кольорів. Меншою кількістю кольорів і PNG. Це портабл. Можемо сказати портативний або переносний. Я не знаю, як на українському, якщо чесно, коректно перевести. На русском звучить це як переносима сетева графіка. Портативна... Ну, переносна мережа графіка. Да? Переносна мережа графіка. Хай буде так. Хто у нас тут найкраще на українському? Я підтримую 16. Сейчас, секундочку. Я хочу определити для себе слово сетевой на українському. Так, кто нам поможет идеально перевести сетевой на украинский? Морожевый таки будет, это правильно, да? Добро. Тож, переносна мережева. Точно мережева? Мережева. Мережева, дякую. Да. Переносна мережева графіка. Далі. Яка підтримує 16 мільйонів кольорів. Дякую. Так, далі. Артем. Ви вже на базі, да? Так. Все, продовжуємо. Hyperlinks. А на чому ми там зупинились? Там, де graphics? Hyperlinks. Hyperlinks. Highlight text or pictures, buttons, image maps, etc. that act as links to other pages. If you want to share information with people, you can use RSS feeds and provide readers with a link to the feed. RSS allows subscribers to receive updates of blogs, news, podcasts, etc. Before going live, you should check that all the links work. Yeah, by the way, RSS stands for really simple syndication, простой сбор информации, or rich site summary, meaning is the same actually. Okay, let's go. Translate. Mm-hmm. Or okay. Yeah, translation.
Гіперпосилання – це виділений текст або картинки, також кнопки, ну, набори картинок, скажімо так. Набори картинок? Ну ні, це карти зображень, або графічні карти, або сенсорні карти. Вибирайте будь-який варіант, який вам більш подобається. Нехай буде карти зображень. Давайте. Тощо, які служать як посилання на інші сторінки. Так. Якщо ви хочете поширити інформацію з людьми, ви можете використати ці RSS-підписки. RSS-feeds, не те, що, як ви сказали? Підписки. Ну, якби... Підписки. RSS-стрічки або RSS-канали. Це взагалі, да, такий формат, який описує. Ну, збирає новини, да, зі стрічок новин, да, зі ссылкою на повну версію сайту. Да, називаємо їх RSS-канали або RSS-стрічки. Так. Як буде RSS-канали. Да. І забезпечити читачів посиланням на цей канал. На канал, так. Да. Так, RSS дозволяє підписникам отримувати оновлення блогів, новин, підкастів тощо. Перед тим, як запускатися, там, виходити в ефір, скажімо, залежно від того, який це формат, вам слід перевірити, чи всі посилання працюють. Працюють, чудово, дякую, Артем. Так, прекрасно. Так, а хто у нас там до лікаря пішов? Можете нагадати прізвище? Бо він мені написав в чаті, а я... Дікарів, все, дякую. Дікарів у лікаря. Так, угу. Зараз відміщу у лікаря. Так, є. Далі. Далі. Максим Галактионович. Макс. Так. Mm-hmm. Audio, video, and animation. Many websites now incorporate audio audio files, and if you're designing a site, you may like to insert songs, podcasts, etc. The most common video formats are WAV. Audio formats are WAV. Windows, Wave. Format, RA, real audio file, and MP3, MPEG-1, audio layer. No, it is not like MPEG, just MPEG. MPEG-1, audio layer. Full так, motion. Перекладаємо. Це все перекладаємо. Много веб-сайтів сейчас. Использует аудиофайлы. Ой, отлично, да, использует, вообще отлично вписывается в перевод, молодец, да. И если вы создаете сайт, да, вы бы наверняка захотели добавить туда песни, подкасты и так далее. Угу. Самые распространенные аудиоформаты — это WAV. Да. Да. Windows Wave Audio Format. Так. Ну, в общем-то, так оно и расшифровывается. А как так? Давайте попробуем. Wave словами Format. Не очень понимаю, как это можно перевести. Как внедрить слово Wave или что? Да. Wave обозначает, что звук отображается в форме волны, да, если включить. Угу. То есть, получается... аудиоформат Windows, волновой аудиоформат Windows. Вот так вот. Понял. Дальше. RA, Real Audio File, то есть настоящий аудиофайл. Тут, и MP3. Да. Угу. Тут все понятно, да. Можем не переводить. Да. Спасибо, Макс. Далее Никита Черников. Стоп. Не-не-не. Первый формат произносится как AVI. AVI. Следующий произносится как MOV. И последний MPG. Это я уже провела исследование. Можете быть уверены, что так оно и читается. Послушала кучу нейтивов.
Поэтому доверяйте мне. Поехали, Никита. Окей. Досить. Залишимо ще комусь частинку. Так, перекладайте. Да. Угу. Да, отлично. Аудио-видео чередование или видео, чередующееся с аудио, да, супер. Угу. Дальше. Угу. Да. Да. Да, по. Да. Да. Угу. Так, спасибо, Никита. Дальше. Рина. Да, прошу прощения. No trouble. Additionally, you can insert Java applets, small programs that enable the creation of interactive files. Animations are made up of a series of independent pictures put together in sequence to look like moving pictures. To see or hear all these files, you must have the right plug-in on auxiliary program that expands the capabilities of your web browser. Дальше вы можете внедрить страницу. Да, добавить Java Applet. До дополнения или просто оплаты? Java Applet, так можем переводить, почему нет. Маленькие программы, которые позволяют создавать интерактивные файлы. Mm-hmm. Анимации сделаны из серии независимых картинок, собранных вместе, которые... Последовательно, в определенной последовательности. Да, чтобы... Двигающиеся картинки. Mm-hmm. Чтобы увидеть или услышать эти файлы, вы должны правильно... У вас должен быть правильный плагин, да? Вы должны иметь правильный плагин. То есть дополнительную программку. Дополнительная программа, которая расширяет возможности вашего... Да, расширяет возможности вашего веб-браузера. Веб-браузера, да, отлично. Так, возвращаемся на страничку назад и сделаем второе упражнение. Так, эй. Well, Денис Риенко, please read the task. So the language used to create web documents is HTML. HTML, good. Next, Stefan Muzyka. Так, The second statement. The type of software that lets you design web pages without writing HTML. HTML calls. Type of software. Yeah. Web editors. Web editor, yeah. Тільки перший склад наголошений, да, в слові редактор. Web editor. Okay, well. Thank you, Stefan. Vitaly Vennik, you're welcome. The format invented by Adobe to distribute text Я вже думала, ми вивчили Adobe. Adobe. Uh-huh. Adobe. To distribute text files over the internet. Is PDF. PDF. Давайте ще розберемося з одним словом. Розповсюджувати, як воно звучить англійською. Share. Ні-ні-ні, в цьому речі, яка вичитала. Distribute, на другий склад наголос, да? Distribute, розповсюджувати. Да. Please keep in mind. Well, let's move on. Даня Семенюк. Yes. A method of displaying multiple
HTML documents in the same browser window. It's frames. That's frames, yeah. That's obvious. Thank you. Ruslan, Nizhnys. Three common graphics formats used on websites. It's GPG, GIF. Так. Руслан, ми ж розібралися, як читається кожна абревіатура. І так, перший формат ще раз. GPG. JPEG. GIF. And GIF and PNG. Да, Руслан. Там так и так можно. Да. Да не знаю, я не слышала GIF формата. Я вчера, правда, переслушала, как правильно это произносится. На многих ресурсах, где говорят native, я не слышала GIF. Если вы найдете, скиньте. Ну, творец его называют GIF, здається, але багато людей називають GIF. Яких людей? Ну, нейтивов? Нейтивов в том числе. GIF? О, киньте ссылочку, будь ласка, бо я шукала, не нашла GIF. Я тільки знайшла GIF. Ну, це пошукати треба буде, ну, як знайду. Пошукайте, так, да, бо я не знайшла. Окей. Артем, it is pronounced GIF, not GIF, just like the... типу, я зараз просто знайшла, і it is pronounced GIF. Thank you, Соня. Thank you. Ну, не знаю, ну, може, Артем десь знайшов по-іншому. Хай покаже, бо я, так як я не айтішник, я спеціально зайшла і продивилась низку native спікерів на цю тему, і всі казали GIF. Єдиний момент... А як ти про це в чат Zoom? Чи ще? I thought this debate was settled. Артем, ще раз. Чат Zoom кинув відео на цю тему. О, дякую, дякую, я потім подивлюсь. Єдине, що я знайшла... то це на рахунок PNG формату, да? Він взагалі та пишуть, що PIN один єдиний правильний варіант, але майже всі native спікери кажуть PNG. Деякі PIN, але PNG також використовують. От. Тому добре, я подивлюсь те, що ви мені надіслали. Так, але поки що давайте казати GIF, PNG OPIN and JPEG. Окей. Thank you. Так, і останнє у нас. А ви в чат кинули чи в Zoom, чи в Telegram? Ага, сюди, зараз я скопіюю, щоб воно не пропало. Да, зараз я скопіюю, бо треба буде перезавантажити скоро секунду. Надішлю собі Telegram і потім подивлюсь. Так. Артём, ну так это просто какой-то человек, который, наверное, просто преподает английский, показывает, как говорить правильно эту аббревиатуру. А одно дело native, вы понимаете? Или ну, это native? Ну так там статистика. 30% кажут GIF, а 70% кажут GIF. Ладно, я поищу. Сам еще, творец конечно. Формату кажет, что правильно GIF, але люди більшість не так говорят. Ну... Блин, просто це слово занесено в словник. І в словнику дається ще, я просто, pronunciation в цих дужечках. І в дужечках цих pronunciation написано «ді». Ну, я просто не пам'ятаю, як правильно це називається, коли ти понес як «дз» англійською. «Дж», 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 «дж». Те, як це називають інші люди, це не має значення. Це слово занесене в словник. І воно має pronunciation. Да, дякую, Соня. Так що, Артем? Все, видите, у вас. Ну, та словник зараз кожен рік нові слова, які люди придумують, і що. І до них придуманий pronunciation. А що з цим тоді робити? Які Артем, слова навіть людина, яка придумала це слово, різні. Сказала, що правильно правильний pronunciation це GIF. Ми маємо підтвердження від людини, яка це придумала, і словник, в якому це слово. Ну, блін, правильно, що ж є різні акценти, наприклад, і там це може звучати як GIF, навіть якщо людина каже GIF, просто у неї така вимова. А як, що з цим, наприклад? Ні, Артем, а що робити з цим, якщо, наприклад, до прикладу в Індії, там взагалі ніхто не дивиться на те, якщо вимовляється так, як хочеться. То що, нам тепер орієнтуватися на індійську, англійську? Ну, не треба орієнтуватися, я просто думаю, що тут головне те, що зрозуміло, що це таке, про що говориться. Звісно, треба
правильно говорити бажано, але ну, це трохи... Ні, Артем, то ми можемо писати взагалі. The language used to create web documents, і нас також зрозуміють. Ну, це так, вже такий екстрим трохи. Ну, так це також. Ну, добре. Хорошо, Артем, оставайтесь при своем мнении. Так, едем дальше. Каждый выберет свою версию, которую считает нужным. Так, дальше. Так, останнее, шестое у нас завершилось. Так, Юнак, Никита. Three popular formats used to store and play back video. It's AVI, audio-video interleave, MOV, QuickTime Movie, and MPG, Moving Picture Experts Group. Yeah, and MPG, nice. Так, і переходимо до останнього завдання з цього юніту. Це у нас B, другий B. Так. You have to match the beginnings of the sentences with the endings. Let's go. Даня Батенко, you're welcome. So, instructions in HTML, it's tags. Cascading style sheets are the way to define the presentation of web pages from fonts and colors to page layout. Good. Thank you. Enough. Арсений Костромин. Арсений. Yes, I'm here. Yeah, hyperlink. hyperlink is any clickable text. Image or button that takes you to another place on the web. Okay, yes, and number four. A plugin is a small program. used for handling audio, video and animation files. Yeah, good. Thank you. Егор Кальченко. So, Java applets I used to provide. I used to provide interactive features to web applications. RSS feeds. Summarize – це є слово, да? А це у нас Published in the really simple syndication format for download. Так. Нагадайте мені, як прикладається really simple syndication. Це у нас простий збір інформації, так? Да, добре. Так, і переходимо до перевірки домашнього завдання. Да? У вас була вправа шоста. Зараз гляну, яка у вас була вправа. Чекайте. Це у мене ES02. Щоб точно зайду в чат. Там шоста AB і восьма AB. О, чудово. Так, значить, шоста B – це у нас, по суті, шоста A. Тому давайте зразу відповідати на запитання в... Well, what is the name of a channel? Оксана, неділька. Це ж про те завдання там, де свій канал придумати, так? Ні-ні, це вправа шоста A. Там ми мали прослухати аудіо і дати відповіді на кожен із пунктів в праві шості A. А потім перейдемо до восьмої. Так це ж шоста B. Так що тобі читайте, що там потрібно відповідь? Треба прослухати інформацію і далі дати відповіді на кожен із пунктів в праві шості A. По суті, це одне і те саме завдання. Так. Name of channel.
Угу. Так, Оксана, I'm back, I'm sorry. Well, the name of a channel is? One Hour Wonders. One Hour Wonders, good. Арина. Угу. Type of movie. Video clips? Yeah. Угу. About local places? Yeah, about local places. Target audience? Okay. Local people and tourists. Yeah, exactly. Good. Витя. What's special about the channel? What's special about the channel? It will describe things to do in places. An hour or in less than an hour. Yeah, even in less than an hour. Good. Mm-hmm. Next. Максим Галактионов. Так, какой вопрос еще раз? Who will star in the videos? Who will star in the videos? Максим, не слухал, так и кажи. Я не могу припомнить. Who remembers? Егор Кальченко. Locals. Yeah, local people. Yeah, locals. Good. Well, rivals and competitors. Максим. What about the rivals and competitors? Ну все, Максим, наказываю вас. Ставлю минусик. Так. Оксана? It's unique content. No, it's been done before, but not from the same angle. Yeah, probably so... been done before, yeah, but from... Not from the same angle, yeah, agree with you. And what about the frequency of uploading new videos? Глеб Соболевский. Глеб получает минус. Виталик. How frequently you will upload new videos? One per day. One per day. Mm-hmm. Good. Так, Винник, еще один плюсик. Okay, let's switch to exercise 8A and 8B. Well, думаю, почнемо з B, да? Так, опущу зараз руки, хто готовий, піднімайте. Так, Оксана, you're welcome. We're looking for a video editor. We intend to record gaming footage. The videos will be presented by our host. We will upload new videos daily. Our target audience are gamers. We thank you for your interest and can't wait to hear from you soon. And that's all? Так, там же ж були початки... речень, я думала, їх просто потрібно продовжити, щоб вийшла об'ява. Вона то вийшла, я хотіла... Ну, добре, я, може, погано пояснила домашнє завдання, добре. Так, хто більш розширену версію може мені розказати? Ніхто? Так, добре. Тоді вправо восьма. Нікіта, давайте, Нікіта. Я, угу.
Okay, I will. Thank you, Nikita. Good. Next. Так, Никита Юнак. Артём Станков, you're welcome. Да, давайте. We are looking for funny cat videos. We intend to make a channel with videos about cats that will help to relax, that will help people to relax while they are at work or at home. The videos will be presented by our team that constantly searches for funny and cute cat videos. We will upload new videos every day, so you can always find new and helpful content. New content. Yes. Our target audience is all people from 0 to 99. We thank you for your attention and look forward to your subscription to our channel. I think elderly people, they just watch TV. Я там сейчас скину в чат Zoom Оксфордский словник, нормальный же ресурс, чи ні? Там він дві pronunciation приймає на GIF. Да, кидайте. В чат Zoom я вже скинув. Дякую. Так, Артем, and exercise 8A, okay? 8A. Yes. So any company is looking for funding, to make videos. You have to think. I think this company will get funding because environmental problems are very important for us today. Because if we don't solve them now, they will cripple us tomorrow. So in spite of this program not making any profit, it will help many people, so I think they will find their investors. Okay, thank you, Artem. Глеб Соболевский, are you alive? Глеб. Его слышно, но очень плохо. Очень тихо. Понятно. Глеб, почините, пожалуйста, микрофон, звук. Что-то мы вас не слышим. Так, окей. Бо у вас пока еще минус. Треба что-то сделать. Марина Пархоменко. Треба вам поставить бал який за сьогодні, тому давайте. Зробимо 8 бі. Что мы делаем на практике? Exercise 8B. We are checking the home assignment. You have to present your idea for YouTube channel. Да, я не могу сообщение найти у себя в телефоне. Сейчас. Так, ладно, я не могу. Артём, кстати, Артём, вы тут? Да, я тут, что там? А у меня идея появилась. У меня просто
много кто живет в Америке и в Канаде. Я, кстати, проконсультируюсь по этому поводу, как говорят. GIF или GIF по факту, именно на практике. Окей? Все, договорились. Все, супер. Я ничего против не имею, просто самой даже интересно. Я говорю, я просто просмотрела кучу видео специально на эту тему от нейтивов, и вот не нашла там GIF. Ну, я проконсультируюсь еще своих друзей, и тогда придем к какому-то консенсусу. Хорошо, там так, Марина. Можно я скажу? Да, там да, дійсно да. Це типу предмет дебатів, як правильно, з hard G або soft G. Тому реально деякі там говорять себе soft, так, деякі так, говорять з hard. Так. Це саме ще і spin і png, є? Да, Сонь, то ж саме, що spin і png? Ну, просто є, як правильно казати, а є так, як говорять люди. Типу, так само, як і з інговим закінченням. Ми не говоримо г в кінці, але різні люди говорять по-різному. Так, так, так. Добре. Тому і йдемося. Дякую. Так, Маріна, знайшли? На PNG, до речі, в Оксфордському тільки PNG пише pronunciation. PNG, да? Тільки одна, да. Зараз я скину посилання в чат Zoom. Так. Ну, я не могу найти сообщение со своим домашним заданием, но я буду импровизировать. Давайте, давайте. Хорошо, сейчас. So we are looking for funding to make some interesting videos about cybersecurity degree. Right. Марина. Yes, I'm here. Ладно, Марин, давайте так. Вы мне сбросите в Telegram. Окей, сейчас перепишу описание канала. Хорошо. Я тогда докину какие-то баллы за сегодняшнюю пару. Так. Кстати, вы смотрели свои баллы за замены в кампусе? Или я уже спрашивала в начале пары? Нет, вы не спрашивали. Я не знаю, по-моему, не смотрел никто. Не смотрели? Если что, не переживайте. Там опять упал кампус. Я пыталась несколько дней уже все остальное выставить. Но пока вышло только выставить баллы за замены, которые мне дали. Вот, за них я не отвечаю, это просто баллы те, которые мне передали, я их внесла в кампус. Остальное, как только заработает кампус у меня с компьютера, я введу. Тем более у нас зачет в следующем семестре, поэтому не переживайте. До конца семестра точно с этим кампусом справлюсь, выставлю баллы. Кому сильно интересно, что у кого по баллам и по активности, то я и так могу посмотреть в свой печатный журнал и сказать, что как. Так что можете в личном порядке ко мне обратиться, и я расскажу ситуацию, которая происходит с баллами. Так, есть еще желающие на домашнее задание? Так, Егор Кальченко, you're welcome. Yes. So, our channel is called Memes with Егор. We are looking for funny post-ironical videos for every people who love our content. These videos will be presented and uploaded every day. So yeah, we are trying to make content every day for not losing our audience. And our target audience is people between 10 and 15 years. So they will be our main and core part of audience. Yeah, teenagers. We are trying to have attention of the teens because they are one of the biggest content content consumers. On YouTube. So thank you.
for our attention and subscribe to my channel. Thanks for your idea. Mm-hmm. Егор, Саша Руклядев. Нема балів за сьогодні, Саш. Будемо добирати? А я восьмий бі не виконував. Ще раз, Саш? Восьмий бі не виконував. Чого? Нема відповіді, да? Ну, Саш, балів нема також. А восьма ей виконували? Ну, да, читав. Читав? Давайте восьмий. Express your opinion. Mostly, I think that there won't be a major of people that would help, but так, but they can find someone так, who... Це странна імпровізація. Це називається, ви також не виконували восьмий. Трошки забули про домашнє завдання, Саша. Так, Саша, залишається. Значить, система така. Ні, я ще хотіла Пашу послухати, що в нього там за ідея на рахунок YouTube-каналу, а далі остануться ті, хто не відповідав, а саме Саша Петь. Далі Саша Рухлядів, Глеб Соболєвський залишиться на парі, музика Стефан і Міша Олещенко. Так, інші відповідали, інші можуть відпочивати. Так, і хочу послухати про канал, послухати про канал Паші. Паша, ви почали мій варіант? Because no one talks about a task. Can you hear me? Could you repeat, please, Pash? I'd rather tell about 8A task because no one told about them. Okay. Mm-hmm. Express your opinion on task 8. No, yeah, problem. I guess this project will not get funding because funding should be profitable. It's about YouTube. Not a big audience is interested in such a theme like floods, earthquakes, and so on. So I guess it would be like 5% of YouTube audience that will watch this type of videos. So for funders, it will not be profitable. So they will not get money for this project. That's my opinion. Okay, think for a while and express your opinion on XSSB. Just what kind of a content would you like to create on YouTube? In YouTube? Maybe it could be educational purpose for like beginners in programming. I guess this our target audience will be people about 80, 20 years. We will upload new videos about 1 per 2 weeks. I guess it should be enough. We intend to educate a big amount, a large amount of people in such a way, because I guess YouTube is maybe a progressive way to teach people, not a university. Do you need much money to develop your channel? I guess not, because maybe for some specialists in different topics, but I guess it don't need a big amount of money to start progressing. Just in ads, like to show this channel for new members, for new users, and to encourage them to watch. Are there many rivals in this field on YouTube? Mm,
To be honest, I've seen a lot of such channels. All of they are differ from each other. So maybe if you find something that differs you from them, then maybe audience will grow up fast. Okay. Do you use YouTube as an educational platform? As for me, I mainly use YouTube for educational purposes, because it's maybe it's more comfortable for me to watch or watch and maybe see some practice like online or in video. Okay, thank you, Pasha. Well, thank you for your job, and let's go on. Так, наши, значит, ленивцы, да, остаются. І ще можуть бути вільні на сьогодні. А, ще хотіла запитати. 31 число. Ми що робимо? Відпочиваємо? Оставляємо це число для відробітків? Чи працюємо? 31-го. Ну, давайте мы это в чате обсудим, и я вам потом напишу. Да, спасибо, Ирина. Хорошо. Все, договорились. Так, все, остаются должники, вернее, те, которые активно не работали.